У ніч на середу в Одесі через ракетну атаку росіян загинуло 3 людей, ще 3 було поранені. Ворог атакував Одесу балістичними ракетами. Постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Є пошкодження також і цивільної інфраструктури. Цитую мера Одеси. Дорогі одесити, ви бачите, що у ворога розпочались сакральні дати. Другий день поспіль він запускає по нас балістику. Я вас дуже прошу максимально швидко реагувати на сигнали повітряної тривоги та оперативно рухатись у безпечні місця. Це дуже важливо для збереження вашого життя і здоров'я. Звернувся до містян мер міста Одеси Геннадій Труханов. Ось ви бачите наслідки удару балістичних ракет в ніч на середу. Нагадаю, напередодні ворог обстріляв Одесу цинічно касетними боєснарядами. От моменту вчорашнього російського удару по Одесі балістичною ракетою із касетною бойовою частиною місту по житловим будинкам. Ви бачите, як це жахливо виглядає. Загалом хочу вам сказати, що не припиняє ворог бити по Україні всім озброєнням, яким має. Найбільше наразі, якщо ми говоримо про великі міста, страждають це, звісно, Одеса і Харків. Нагадаю вам, що саме Лавров, міністр закордонних справ російської терористичної організації, Федерації, першим з високих чинів сказав про те, що вони начебто хочуть зробити з Харкова санітарну зону, відповідно, аби наше населення тікало з того міста, і аби там просто кошмарити день і ніч людей в цьому населеному пункті. Більше про це поговоримо, про те, що відбувалося в Харкові за останні 24 години. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Дійсно, ці заяви дуже обговорюють в Харкові, але вже зовсім з іншим градусом. Знаєте, от як на мене, вони просто набридли і не сприймаються як якась погроза чи загроза. Це просто от їхні мрії, в які от в Харкові не вірять. Я багато спілкуюся з людьми, іноді ми робимо певні опитування на вулицях, щоб просто почути зріз різних людей, їхні думки. І от дійсно в це немає віри, і в єдине, що віддзеркалюють слова, що саме там, вже за територією Росії, може бути як будь-яка сіра зона чи санітарна зона, чи як вони це називають там в себе. І такі погрози, вони просто не сприймаються. Це просто чергові вкиди, я не знаю, спроби якось залякати людей, але це не спрацьовує насправді. Це як невеличкий коментар до того, що ви трошки вище казали. Я хочу почати сьогодні з обстрілів регіону. У нас 15 населених пунктів, на жаль, протягом вчорашньої доби були під ударами. Із них 6 – це удари з авіації по 6 населених пунктам. Зокрема, і по Харкову вчора зранку били, на жаль. Але до цього я трошки пізніше повернуся. Хочу розказати про Вовчанськ спочатку. Там, на щастя, без постраждалих, але з ударом кабом по приватному підприємству сільськогосподарському дуже сильно розбило їм автопарк. Там кілька автівок різного роду пошкоджено, побито, але головне без постраждалих. І також Весела. По цьому невеличкому населеному пункту на півночі Харківської області, буквально прикордонному, прифронтовому, 2 каби випустила, а після того вдарили ще й з РСЗВ. Хочу сказати, що область, вона, на жаль, потерпає від ударів щодня, і ми бачимо майже ті самі населені пункти, по яким гатять і гатять. Дуже Золочівщина також зараз страждає, північ, схід, про який взагалі ми говоримо щодня. І повернуся до Харкова. У нас зараз лунає повітряна тривога, і от буквально щойно, хвилину тому, був чутний вибух, але от я знаходжуся в спальному районі, і тут от я не чула цього вибуху, але знайомі з іншого краю Харкова пишуть, що дійсно і скло задрожало у вікнах, ймовірно, це от якщо моя частина міста не чула цей вибух, а протилежна чула, то, ймовірно, це могли бути каби. У нас, до речі, з'являлося повідомлення десь кілька хвилин тому про те, що по місту можуть вдарити саме кабами. Чекаємо офіційного підтвердження і першої інформації про те, власне, що сталося. Сподіваюся, обійшлося без поранених.